Алло, вітаю. Добрий день, вас турбує співробітник банку. Телефонуємо вам щодо вашої заборгованості. Почекайте, яка заборгованість? У мене навіть картки вашого банку немає. А кредит є. Знайома ситуація. Впізнали себе? А от дніпрянка Айміна – так. Її вже з місяць тероризують дзвінками невідомі. Телефонують з різних номерів. Часом до 10 разів на день та навіть уночі. Підіймаю слухавку і тут у мене, типу, терміново зверніться стосовно вашого кредиту, там заборгованість, знаєш, таким страшним голосом, щоб мене налякати. І воно реально, якщо так подумати, воно страшно постійно це чути. Я не можу брати слухавку вже від інших людей. Я не знаю, хто мені зателефонує. Я блокую ці номери. Та невідомі знаходять інші. Дівчині вони представилися службою виконання стягнень. Та вона впевнена, це шахраї. Вони диктують номер і кажуть, зверніться за цим номером, щоб уточнити стосовно вашої кредитної історії. Я за цим номером зайшла в гуглі, подивилася, що за цим номером взагалі криється. І там написано, що це типу контакти, з яких часто телефонують шахраї. Такими дзвінками час від часу атакують і дніпрянина Владислава. Та він пішов далі Айміни. Одного разу все ж зателефонував за надиктованим номером. І там був уже мошенник, починав общатися, тому що ну, по стандартній схемі. Там туди-сюди, ваша проблема, на вас висить кредит, у вас щити закриті, зараз все позакриваємо, ну і далі все йшло по наростаючій. Все, типу, ну, такі схеми просто знаю і все. Ми вирішили розпитати інших дніпрян про телефонних шахраїв. Виявилося, це ще та проблема. З подібними дзвінками телефонують. І частенько, кажуть містяни. Та були такі підозрілі дзвоники, але ми старались триматися подалі від цього, тому що вже чули про такі випадки і не хотіли потрапити в халепу. Представляли працівниками банку і хотіли якісь персональні дані. Дані картки, підтвердити якусь інформацію, але вони були послані дуже далеко. У кіберполіції попереджають, це поширена шахрайська схема. Вона має багато варіацій. Її ціль – заволодіти даними банківської картки, а після – списати з неї всі кошти. Тож як захиститися? Краще ставити у чорний список, так скажемо, да, блекліст. Номери, з яких вам телефонують, зрозуміло, що вони будуть телефонувати з різних номерів. Ну, це один з методів ставити просто їх до чорного списку. По-друге, просто можна ігнорувати дзвінки, якщо вам невідомі, або якщо ви вже там, у вас так робота пов'язана, ви не можете змінити номер, вони постійно телефонують з різних номерів, тоді вже з перших слів, якщо ви щось чуєте, можна їх, скажімо так, блокувати. Або, скажімо так, спробувати ще казати про те, що ми зараз я звернуся в поліцію. Останнє і зробила наша Айміна. Я їй сказала, що мене вже дістало те, що мене постійно тероризують. Якщо вони будуть постійно так робити, і якщо не видалять мій номер, то я звернуся до поліції. Поки що сьогодні у мене прям щасливий день, мені ще жодного разу не телефонували. Якщо ж ігнорування, блокування та попередження поліції не спрацювали, та шахраї виявилися аж занадто наполегливими, звертайтеся до правоохоронців за номером 102. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».